Вітаю, колеги. Дійсно, весна вже відчувається в повітрі. От я наразі перебуваю на відрадному масиві на вулиці Академіка Стражецької. Здавалось би, позаду мене з усіх сторін такі панельні п'ятиповерхівки, хрущівки. Однак поміж ними розквітла ціла галявина підсніжників. Це саме підсніжник, звичайник, вже не червонокнижна рослина. Тут уже кілька сотень таких кущиків з'явилося на цій території, на цій галявині. Вдалося мені дізнатися, що їх посадили місцеві мешканці років так 10 тому, вони за цей час розрослися. Вочевидь, їм ця місцина подобається, адже тут, по-перше, затишок від будинку, не дують вітри, немає таких от сильних поривів вітру. А також територія досить тіниста, немає прямого сонця, а підсніжники не люблять таке от пряме сонце, а люблять таку напівтінь. Додам, що насправді сюди вже місцеві мешканці приходять фотографуватися. І от підсніжники перші з'явилися тут ще 10 січня, перші от саме зелені росточки, а зараз вже з'явилися квітки. Тому буквально там за 6-7 днів до кінця тижня якраз таке потепління, воно на руку цим квітам, і вони повністю розпустяться, і вся ця галявина буде квітувати. Тож, вочевидь, бачимо, що весна вже близько, і ці підсніжники будуть милувати, радувати око мешканців відрадного масиву. Колеги, вам слово.